Цей забобон прийшов до нас із Європи. Найпоширеніша версія походження страта у Франції лицарів тамплієрів, що відбулася у 14 столітті саме у п'ятницю 13-го. А ще середньовіччя цей день пов'язували з шабашами, у якому брали участь саме 13 відьом. Є ще й кілька скандинавських язичницьких версій. А от неканонічний християнський варіант розп'яття Христа 13-го Нісана. Сьогодні п'ятниця 13-те, це поєднання міфів із різних культур, а також обігрування цієї дати через телебачення та кінематограф, адже нерідко сценаристи роблять цю дату провідною темою фільму. Та як переконують психологи, насправді забобон працюватиме, коли так налаштує себе людина. Тому кожен обирає для себе чи потрапити під дію містичної сили п'ятниці 13-го, чи не сковувати себе стереотипами.